Пане Мазурашу, ваша оцінка, зокрема, роботі цій ТСК, якщо пригадати, вона досить непросто і створювалася ще на початку її формування, все було досить непросто. Яку б ви оцінку поставили за таку роботу? Я не брав участь, хоча на деякі інші ТСК іноді бувало, що заходив, так? Тому мені складно сказати, там, з того, що я чую тут, то, звісно, що дивні речі, якщо там не спілкувалися з такими важливими учасниками процесів. Це для мене дивно, так? Я, ну, на мою думку, все-таки варто було і опонентам в цій ситуації все-таки заходити в це ЦСКА і активно брати участь в тому, щоб сприяти якомога якісніше роботі цього ТСК. Я переконаний в цьому. А взагалі, ну, в нормальній країні, якби, правоохоронні органи мають більшість таких справ і без ТСК там, да, розслідувати якісно, вирішувати, і хто справді там встановлювати факти, там, якщо є там якісь там правопорушення, і доводити до покарання. Тобто не лише одними ТСК там, і не лише на ТСК треба. Я вам більше того скажу, у нас ТСК не виносить жодних вироків. Воно виключно зрозуміло, носить такий характер рекомендаційний, але я маю на увазі, що правоохоронці, якщо будуть якісно працювати, немає потреби. І у нас те, що там не з усіма поспілкувалося, я от згадую, там, коли деякі з попередніх там періодів там роблять заяву, там раз, другий, третій, да допитайте мене, я там розкажу. Я учасник там колективних злочинів, допитайте. А у нас виявляється, правоохоронці кажуть, ну приїдь до нас, а ми не можемо. Ну, це якийсь нонсенс якийсь. Да?